В Одесі офіційно відсвяткували День гідності та свободи. Його відзначають з 2014 року на честь початку у цей день двох революцій – помаранчевої 2004 року та революції гідності 2013-го. Сьогодні біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулось урочисте покладання квітів. У ньому взяли участь керівники міських і районних адміністрацій, виконавчих органів Одеської міської ради, депутати, військові, духовництво та громадськість. Після покладання хор студентів Одеського училища мистецтв та культури виконав українські пісні та зачитав вірші.